Знайдемо дискримінант і визначимо кількість коренів квадратного рівняння. х квадрат плюс 3х плюс 4 дорівнює 0. Дискримінант знаходиться за формулою b квадрат мінус 4 ac Тож для початку визначимо коефіцієнти в даному квадратному рівнянні. Коефіцієнт а це перший коефіцієнт. Він у нас при х квадрат. В даному випадку він дорівнює одиниці. Наступний коефіцієнт b при x. Це в нас 3. Ну і це це вільний доданок. В нашому випадку це 4. Знаходимо дискримінант b квадрат, тобто 3 в квадраті. Мінус 4 помножити на А, тобто на одиницю, і помножити на С, тобто на 4. 3 в квадраті це 9. 4 на 1 це 4. І ще на 4 це 16. 9 мінус 16. 9 мінус 16 це мінус 7. Ну і тепер, оскільки ми визначили дискримінант, він дорівнює мінус 7, можемо знайти кількість розв'язків в рівнянні. Якщо дискримінант більше 0, то в рівнянні 2 корені. Якщо дискримінант дорівнює 0, то в рівнянні 1 корінь. А якщо дискримінант менше 0, як в нашому випадку, то в рівнянні коренів не буде. Отже, ми визначили дискримінант, він дорівнює мінус 7, і визначили, що коренів цього рівняння немає. Завдання виконано.